військовослужбовці оперативно-бойової комендатури Луцьк 1 відповідно прибули в повному складі, без втрат, живі здорові. Вони брали участь у бойових діях? Вони брали участь безпосередньо в бойових діях в зоні проведення терористичної операції. Так. Ми скільки часу ви були в зоні АТО? 150 днів. Хто вас зустрів сьогодні? Нікого, всі вдома. Я буду як подарунок вдома. Кого ви тут зустрічали? Ми зустрічали брата, сина, хрещеного. Ого, то у вас там півсім'ї, мабуть? Ні, це в нас одна особа, тільки для всіх по-різному звучить. Для мами, для хрещениці, для сестри. От що ви відчуваєте від того, що повернулася ця особа? Ну, безмежну радість. Подяку таким людям, воїнам, не тільки моєму брату, а тим, хто залишився там. Будемо сподіватися, що всі повернуться живими, здоровими. І надіємося, що все-таки, побачите, так кажу, ту нечисть вимітуть звідси зі Сходу і взагалі з України, і Україна буде незалежна держава. А як довго вони там були? 5 місяців. Повернувся, і щоб всі хлопці повернулись. Дай Бог їм всім здоров'я. Скажіть, будь ласка, кого ви сьогодні зустріли? Чоловіка. Як довго чоловіка не було вдома? 5 місяців. Що ви відчуваєте? Радість. Випадково прочитала на одному з сайтів, що сьогодні прибувають прикордонники. Зазвичай дуже мало людей приїздить зустрічати наших хлопців. Відповідно, треба було кинути клич. І прийшло десь така частина моїх знайомих сьогодні прийшла зустрічати хлопців. Виходять в майках гарячі такі, в нас плюс, може, 17 максимум градусів. Їх треба зустрічати. Ну, от уявіть собі, вони виходять з потягом. Їм треба підтримка, квіти, обійми. Ми військові, без цього не можна. Нікого немає абсолютно серед них знайомих, а мені здається, що кожен, коли виходить, усміхається. І квіти. Кому це ти такі квіти несеш? Так. А де був тато? Буквально. Що там робив тато? Служив. Кому? Служив. А кому служив? Україні. Ти радий, що тато приїхав? Привіт, Софійко. Кого ти сьогодні зустріла? Я сьогодні зустріла свого дядька. Де був дядько? Гарячих точках Сход. Що там робив? Воював, захищав нашу Україну. Що ти відчуваєш, коли дядько приїхав? Я відчуваю тривогу.